час новин на відкритому. У студії для вас працюють Руслана Козиряцька, мова жестів від Юліани Пуговкіної. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Човнами, дорогою та маршрутками, залитими водою. Так дніпряни пересувалися містом ввечері 17 червня. Через чергову зливу деякі міські проспекти та вулиці знов перетворилися на ріки. На перехресті вулиць Калинової та Образцова автівки буквально пливли. Затопило й віадук вулиці Байкальської, Воскресенську, Виноградну, Каруни, Дементівку та Діївку. Окрім цього, негода за ніч знеструмила понад 70 населених пунктів. Під час грози без електропостачання залишалося більш ніж 30 тисяч абонентів. Найбільше постраждали Новомосковський і Павлоградський райони, повідомляють у прес-службі енергетичної компанії. Аварійні бригади мусили працювати всю ніч. До ранку таки повернули світло у домівки понад 20 тисячам мешканців області. Ще приблизно 15 тисяч і досі залишаються без електропостачання. В найбільш постраждалих районах кількість бригад усилена вдвоє. На даний момент працює більше 200 спеціалістів в даному напрямку. Працює порядка 60 бригад і 66 одиниць спецтехніки задіяно на відновлення електроснабження. Приложимо максимум зусиль, щоб відновлення електроснабження закінчено було к концу сьогоднішнього дня. В Україні набув чинності закон про електронні трудові книжки. Паперові при цьому ніхто не скасовував. Вони існуватимуть, як і раніше. Однак паралельно всі дані про працевлаштування та звільнення фахівців вноситимуть до електронного реєстру застрахованих осіб Пенсійного фонду. Він вже працює, кажуть експерти. Завдяки електронному реєстру Пенсійний фонд має інформацію про трудовий стаж та страховий внесок працівника. Однак попри наявність ЄБАС, юристи все ж радять робітникам дублювати інформацію в паперовій трудовій книжці. Завдяки цьому можна буде оновити дані у Пенсійному фонді, якщо роботодавець раптом некоректно передавав інформацію. Цей закон не виключає можливість заповнювати дані трудові книжки у паперовому варіанті, але тепер за законом це лише на вимогу працівника. Якщо працівник хоче, щоб йому оформили дану трудову книжку, роботодавець зобов'язаний її знову ж таки оформити та вносити відомості до даної трудової книжки щодо порядку призначення та звільнення даного працівника з його займаної посади. У Кам'янському затримали наркоторговця. Ним виявився раніше судимий 45-річний чоловік. Двері його домівки були відчинені для бажаючих штрикнутися. Вирощував коноплі і продавав наркозалежним. Під час обшуків оселя чоловіка якраз перебувала жінка, яка мала при собі шприци з залишками наркоречовини. Правоохоронці виявили ще декілька шприців з наркотиками, майже 500 грамів канабісу в сліппакетах, електронні ваги. Всі речові докази вилучені і направлені на експертизу. За її результатами чоловікові інкримінують звинувачення за трьома статтями Кримінального кодексу. За минулу добу до хворих на ковід в Україні додалося ще 957 людей, про це повідомили у МОЗ. Разом з тим одужали понад 2 тисячі українців. Найбільшу кількість інфікованих зафіксували у столиці, далі йдуть Харківська, Донецька, Київська та Дніпропетровська області. Хоча в нашому регіоні подолали корону 152 людини, а захворіли півсотні. Найбільше випадків коронавірусу виявили у Кривому Розі та у Жовтих Водах. Подяка людям у білих халатах. У Дніпро ОДА до Дня медика, який щорічно відзначають у третю неділю червня, нагородили майже півсотні лікарів та медсестер. Обласні та державні грамоти і подяки вручили медикам з різних куточків регіону. Допомогу їм в області продовжують не лише будувати амбулаторії та ремонтувати опорні лікарні, але й закуповують сучасний транспорт. Цьогоріч придбали 140 швидких, 70 з них вже незабаром передадуть лікарям. Приятная грамота – это все-таки признание определенного труда, определенного этапа жизни, который прошел и который последний год у нас был у всех предостаточно сложный. То, что нас поздравляют, благодарят за то, что мы сделали, это всегда хорошо, это правильно, значит, мы на правильном пути. Мы живем останні півтори роки в такому, ну, скажем так, напруженому стані, це пандемія, це ковід.
І кожен день, кожен час ці люди рятують наше з вами життя. Ви всі розумієте, що на даний час ми маємо не тільки проблематику з ковідом, це ще військова агресія. І кожен день ці співробітники також роблять операції надважливі, які рятують життя наших захисників. Фільми «Без слів» та «Артхаус» у Дніпрі під час всеукраїнського саміту «Урбан Конгрес Дніпро» вперше провели екокінофестиваль. Учасники представили понад 250 стрічок, але до великого екрану дійшли лише 16 найкращих. Форма і засіб самовираження могли бути різними, однак тематика спільна – захист довкілля. Вік учасників – від 12 років до золотого віку. Журі оцінювало конкурсні роботи у двох номінаціях, у кожній по два переможці. Вручили й одне гран-прі. Марафон країною на ретро-автомобілях. Минулого тижня він стартував у столиці. Третій рік поспіль учасники естафетно-командних змагань долають сотні кілометрів, незважаючи на погодні умови та раритетність вітчизняних автівок. Все для того, аби привернути увагу до такого виду спорту, як ралі. За кілька тижнів вони планують об'їхати чи не всю країну, а дорогою заїжджають до різних населених пунктів та беруть участь у місцевих перегонах. Завітали до Кам'янського. Раліїсти вирушили країною, аби привернути увагу таких же фанатів унікальних автомобілів та закликати їх долучитися до всеукраїнської естафети. Серед них як аматори, так і чемпіони України. В першу чергу це промо-акція іменно участі української команди в ралі Монте-Карло. Це вперше в історії, і це вперше не тільки для України, але ще й на національному автомобілі. В кінці наших всіх соревновань ми публікуємо велику таблицю. В кожному місті, навіть якщо людина просто приїхав от на таку трасу і прийняв участь в соревновані, він вже попадає в рейтинг общої таблиці всього марафону, який проходить з 12 іюня по 7 іюля. Участь у марафоні взяли і Віктор із сином Даніїлом. Кажуть, їхати таку дистанцію на ретро-автівці – задача не з простих. Для того, щоб побудувати машину і на ній їхати, потрібно потратити кучу часу. І от в цей момент, якщо ти тратиш це з удовольствием, і тобі це подобається, тільки тоді може результат. У Кам'янському для учасників всеукраїнської естафети організували змагання. Учасники виїжджали на трасу по одному, намагаючись показати кращий час проходження кола. За участь у перегонах та на згадку про місто Кам'янське, учасникам подарували грамоти, медалі та кубки. Дуже приємно, що хлопці їхали через іменно Кам'янське. Все прекрасно знают, что город у нас спортивный, что мы развиваем все виды спорта, а тем более такой вид спорта, как авторалли, автогонки. И я думаю, что им понравилось в нашем городе прекрасный картодром, где сегодня они поучаствовали, засекли свое время, результаты. Прошло прекрасное награждение. Ну, что может быть еще лучше, чем вот такая вот атмосфера? Реалісти впевнені, автомобільну ретро-культуру треба розвивати, адже це незабутні емоції. Тож незабаром завітають ще до кількох українських міст, аби закликати й інших шанувальників ретро-авто долучитися до цього виду спорту. Анна Агієва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все, а більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, вірте в краще і все буде добре.